І на цьому я буду зупиняти цей тест, тому що 800 мм на секунду – це забагато для моїх нервів. 900 мм на секунду, і до цих пір принтер не видає якихось дуже дивних звуків. Власникам таких 3D-принтерів, як Ender 3 V3KI, CR10 SE, K1, K1 Max, а також Nebula Pad. Нагадую, що тепер до ваших принтерів є можливість відкрити root-доступ. А root-доступ, в свою чергу, дає повний контроль над операційною системою. Офіційно на K1 Creality відкрили root-доступ ще в листопаді 2023 року. На V3KI офіційно він відкритий лише в січні 2024 року. Для CR10 SE на момент зйомки відео відкритого доступу ще не було, офіційно не було. Для CR10 SE є неофіційна мікропрограма, яка встановлює рутовий доступ і додатково ще й додає Installation Helper Script. І за допомогою цього скрипта ви можете встановити купу різноманітного софта. Досить детально про це я розповідав у відео про Nebula Smart Kit, я рекомендую подивитись обов'язково те відео. Повний доступ до операційної системи дозволить на Nebula Pad замінити Creality веб-інтерфейс на інший веб-інтерфейс, наприклад на Guppy Screen. Коротеньке порівняння цін на популярні принтери Creality, які зараз продаються, показує на те, що кожні 100 євро додають до принтера щось особливе. Кілька разів чув таке, що CR10 SE – це покращена версія Ender 3 V3KI, і це абсолютно невірно. Бо серія Ender 3 V3 – це максимально бюджетна серія, а CR10 SE – це далеко не бюджетна серія. Якщо її порівнювати, то можна порівнювати хіба що з K1. Але з K1 я цей принтер теж порівнювати не буду, бо K1 – це Core XY, закритий принтер, швидкість друку така сама, але прискорення тут стоїть 20 тисяч мм на секунду в квадраті. Але K1 – це трішки такий специфічний принтер. Нагадую, що компанія Artline має сервіс-центр по Creality, і це список тих принтерів, яких ремонт був завершено за останні 2 місяці. K1, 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 K1 тут дуже багато. Який це ремонт, гарантійний чи не гарантійний, не зрозуміло, але, на жаль, K1 трішки такий сиренький продукт, і біля нього потрібно буде потанцювати. На європейському сайті Creality CR10 SE коштує 419 євро. Привезти його в Україну з розмитненням, з доставкою через Мішопінг вийде 527 євро. Це 22 тисячі гривень. І от купувати її в Європі, везти в Україну сенсу немає, тому що у нас є Artline. Artline, нагадую, це офіційний постачальник принтерів Creality та Elegoo, і у них цей принтер зазвичай коштує 23 тисячі гривень з річною гарантією. Зараз діє якась знижка, що це за знижка, я не знаю, уточнюйте, будь ласка, це у Artline. Але є люди, які придбали цю машину на Чорну п'ятницю у 23-му році в листопаді за дуже невеликі гроші. І мушу вам сказати, що, хлопці, ви придбали дуже хороший апарат. Розповідати про технічні характеристики сенсу особливо немає, ви можете з ними ознайомитись на сайті Creality або на сайті Artline. Об'єм друку 220х220 на 265, це SE-версія, So Easy. Бо на CR10 Smart об'єм друку 300х300 на 400. Вага принтера 9,3 кг, це на 2 кг більше, ніж на Ender 3 V3 SE. Швидкість друку менша або дорівнює 600 мм на секунду, мається на увазі швидкість руху друкуючої голови. Тест швидкості руху робився на Hyper-PLA десь там в лабораторії Creality. Прискорення 8000 мм на секунду в квадраті – це теж красива цифра, але акселерометр з цією цифрою не захотів погоджуватись і рекомендував трішки менше прискорення. Дехто дивиться на LAN-принтінг, але LAN-принтінг – це друк по локальній мережі, з'єднання йде через Wi-Fi, Ethernet роз'єма тут нема. База принтера відчутно важча, корпус зроблено з пластику. Є маленький лоточок, в який буде зручно кидати якесь сміття, або тримати там інструмент. За допомогою цього коліщатка можна регулювати натяжіння ременя і по вісі ігрок. У якості направляючої для вісі ігрок використовується 24-мм лінійна рельса. Вона закріплена на 40-мм алюмінієвому профілі. Стіл закріплено на 2 блоках з кульковими підшипниками MGV-12H, це MGV-12H. Вони розраховані на роботу з рельсою шириною 24 мм. Ці блоки продаються на AliExpress, якщо ви їх закатаєте в асфальт, наприклад, не будете змащувати або наб'єте туди бруду якогось, то їх можна буде придбати і замінити. Використання лінійних рельс та блоків кулькових підшипників дуже суттєво зменшує вібрації столу.
Діаграма при калібруванні інпут-шейпінгу по вісі Y виглядає просто чудово. Рекомендований метод гасіння MZV, частота для гасіння 36,4 Гц і рекомендоване прискорення до 3900 мм на секунду в квадраті. На Ender 3 V3 SE ця сама діаграма калібровки по вісі Y виглядала приблизно так, і рекомендований метод був 2Hump екстра нечутливий. На Ender 3 V3 SE надто сильно підкидає стіл вгору, чого абсолютно немає на CR10 SE. Для CR10 SE в конфігурації Clipper будуть вже прописані значення Input Shaper для вісі Y. Перекалібровувати ці значення сенсу особливого немає, можна користуватися цими базовими значеннями. А нема сенсу тому, що вони надто сильно зівпадають з тим, що я наміряв у результаті експериментів. Мода на регулювання столів за допомогою різних коліщаток та пружинок вже потихеньку проходить, тут використовується нерегульований стіл. Якщо вам ці металеві вставки захочеться замінити, то купуйте силіконові вставки і міняйте на силіконові вставки. І то робити це потрібно лише в тому випадку, якщо у вас буде зовсім перекошений стіл, і утеплювач тут наклеєний на всю площу столу. Місце для встановлення стоєвого порталу вифрезеровано в тій частині металевій, яка стоїть всередині корпуса. Розмір стола 235 на 235 мм, підкладка теж 235 на 235 мм, розмір друку 220 на 220 мм. І це досить типовий розмір, на AliExpress ви знайдете неймовірну купу різноманітних підкладок розміром 235 на 235. Підкладка йде на металевій основі, якщо вам щось потрібно надрукувати з гладеньким дном, то цю підкладку ви також можете використовувати для друку, але для цього вам доведеться ще якийсь клей використовувати. В місцях, де ви будете доторкатись пальчиками, будуть залишатися частинки жиру, і там, можливо, дуже погано буде прилипати пластик. Від жиру підкладка чудово очищається ізопропиловим спиртом, який є в очисниках побутових скла. Але через кілька десятків друків на цій підкладці все ж таки будуть забиватися пори пластиком. І цю підкладку можна буде ще почистити не тільки ізопропиловим спиртом, а взяти ще кухонну губку з жорсткою стороною і жорсткою стороною очистити від пластику. Не дивлячись на те, що поверхня столу і так магнітна, к реаліті по кутам ще поставили неодимові магніти. Є неодимові магніти, які від нагрівання не втрачають своїх магнітних властивостей до температури до 200 градусів. Але біда в тому, що ці неодимові магніти трішки виступають над поверхнею столу. Підкладка на столі тримається краще. Але по кутам мапа столу буде мати ось такі вершини. На якість друку вони впливати не повинні, але якщо вам потрібно буде надрукувати якусь дуже велику модель, то тоді можуть бути сюрпризи. Кабель-менеджмент на цьому принтері, можна сказати, що просто ідеальний. Довжини кабелів вистачає для того, щоб вони не чіплялися за двигун вісі Y. Обов'язково завжди контролюйте, в якому положенні перемикач 230-115 вольт. У нас повинно бути 230 вольт, і по замовчуванню зазвичай теж іде 230 вольт. Кінцевих вимикачів тут не використовується. Тут забитий ось такий металевий гвіздок, і коли стіл впирається в цю металеву деталь, TMC2209, драйвер крокового двигуна, розуміє, що йде перевищення струму. І тут же зупиняє рух столу. Двигун на вісі Y використовується дуже потужний, NEMA 17 довжиною 48 мм. На корпусі ви знайдете ось такі 3 роз'єми, один з них використовується для під'єднання одного з моторів по вісі Z, другий – це слот розширення, а третій – для підключення детектора філамента. По замовчуванню до слоту розширення підключається лампа, але можна ж лампу і не підключати, можна підключати якісь інші пристрої. Розбираємо корпус бази, і перше, що ми бачимо, це вентилятор 60 мм, який ніколи не вимикається. Вентилятор потрібен для охолодження плати принтера. Замінювати його на вентилятор 80 мм сенсу немає ніякого, краще додати до Home Assistant розумну розетку і вимикати принтер через Home Assistant після завершення друку. На відміну від Ender 3 V3, рама принтера тут металева у вигляді літери H, і вона складається з цільного шматка металу. Знову ж використовується традиційний блок живлення 350 Вт 24 вольта, і вентилятор на цьому блокі живлення теж ніколи не вимикається. Основна плата принтера, яка тут використовується, відрізняється від Ender 3 V3 SE та KI. Тут використовується 323 модифікація. Але мікроконтролер використовується такий самий JD32F303 Red 6, 32 біта 120 МГц,
Для того, щоб перепрограмувати цей мікроконтролер, ви можете використовувати G-Link, тобто JTAG-програматор, і гребінку, яка є на материнській платі. Також, на відміну від Ender 3v3, тут використовується оригінальний TMC2209. І на великій платі їх розпаяно лише 3 штуки. Ця плата до Nebula Pad підключається по UART. На платі є роз'єм RS-232BED. Він не використовується, більш за все, що він повинен використовуватись на якихось більших моделях. Саме в цей роз'єм буде підключено мікроконтролер з акселерометра, який буде закріплено на столі. Сусідній роз'єм RS-232 йде до маленької комутаційної плати. Саме до цієї плати підключається голова, і ще на цій платі є USB-роз'єм. Більш за все, що цей USB-роз'єм використовується лише для програмування мікроконтролера, який знаходиться на друкуючій голові. Стоєві порталу зроблені з V-слот профілю шириною 20 на 40 мм. А перемичка на порталі зроблена з V-слот 20 на 20 мм. І лампа прикручується на торець цієї перемички. На обох гвинтах VCZ стоять по NEMA 1734 мм. Вони додатково між собою ще синхронізовані ременем. Двигун на VCX теж дуже потужний, NEMA 1742 мм. На принтері використовуються ремені шириною 6 мм від Gates Power. Замінювати їх на ремені шириною 10 мм не потрібно, бо в цьому немає сенсу аж ніякого. Профіль, який використовується в VCX, це також V-слот 20 на 20 мм. Є місця для кріплення додаткових вентиляторних блоків. Подібні блоки використовують зазвичай для друку на швидких пластиках. Ці вентиляторні блоки продаються на AliExpress, але не поспішайте їх купувати. Особливо, якщо ви не плануєте друкувати дуже швидкими пластиками. Деякі коліщата не прилягають до направляючих і вільно крутяться. На внутрішніх коліщатах є гайка-ексцентрик, за допомогою якої можна її притиснути. Але спочатку потрібно подивитись, чи нема перекосу по вісі X. За допомогою цього гвинта натягується ремінь на вісі X. Лінійна рельса шириною 12 мм, і під головою ви ще знайдете блок кулькових підшипників MGN12C. Використання лінійних рельс дає теж чудові діаграми і по вісі X. Але ремінь спочатку був не натягнутий, тож в мене з'явився додатковий зуб. Після натяжіння ремня цього зуба вже немає. Рекомендований метод шейпера ZV, що є просто чудово. Для охолодження моделі використовується вентилятор 40 на 20, 7,2 Вт потужність, 12 тисяч обертів на хвилину. CR Touch сенсор для вимірювання рівня столу. Прямий екструдер Sprite – це вже стало класика. Досить вдалий екструдер, працює добре, нарікань в принципі на нього немає. На друкуючій голові використовується окремий мікроконтролер, який керує всіма процесами. Є вже встановлений акселерометр ADXL 345, драйвер екструдера TMC2209. Чого нема на платі, так це світлодіода для підсвітки сопла. Його в принципі можна допаяти, але чи є в цьому сенс? І також є маленький роз'ємчик, біля якого написана камера. Тобто сюди додатково можна ще начебто додати камеру, яка буде дивитись на сопло. Я думаю, трішки пізніше ми побачимо і моделі, і на AliExpress теж будуть якісь камери продаватись для цього. І на голові ви ще знайдете тензодатчик. Він передає аналоговий сигнал на мікроконтролер, і вже мікроконтролер обробляє цей сигнал. І також встановлений він на досить цікавій деталі. Якщо ви будете розбирати голову, то побачите, що хотенд прикручений не напряму до Direct Spread екструдера, а він наче підвішений на металевій деталі. І коли ця деталь починає вигинатись, тоді йде спрацювання тензодатчика. Хотенд, який тут використовується, він також використовується і на К1, і на V3KI. Він має досить велику потужність 60 Вт, нагрівається до температури 300 градусів, має біметалеве горло титан плюс мідь. Сопло у нього зроблено з двох частин. Зовнішня частина мідна, внутрішня частина зроблена з гартованої сталі. Таке сопло призначено і для високотемпературного друку, і для друку якимись абразивними матеріалами. І продуктивність Creality обіцяє аж 32 мм кубічних на секунду, але ж знову це лише для швидких пластиків. До температури 200 градусів він розігрівається за 48 секунд. Є датчик філаменту, і на тримач для котушки філаменту можна повісити дві котушки. Навіщо, не зрозуміло, але я знаю, звідки вони взяли цю ідею. Nebula Pad – це одноплатний комп'ютер з тачскріном, і про нього я детально розповідав в відео про Nebula Smart Kit.
Всередині мікропроцесор 1,2 ГГц двох'ядерний Ingenic 2000i, 256 МБ оперативної пам'яті і 8 ГБ накопичувач eMMC. Є заклеєний роз'єм Type-C, його користувати ні в якому разі не потрібно, це для дуже специфічного акселерометра від Creality. Збоку є два USB-A порти. До цих портів можна підключати USB-флешки, камери і сторонні акселерометри. Кінцевик на вісі X працює точно так само, як кінцевик на вісі Y. Коли до нього доїде голова і впреться, то буде перевищення струму на двигунах і TMC2209 відключить двигуни. А от з лампою потрібно бути досить обережним, бо постійно виникає бажання схватити за цю лампу, особливо якщо вона буде стояти на підлозі. Але якщо ви все ж таки її зламаєте, то я думаю, що до того часу вже будуть модельки на Thingiverse і можна буде роздрукувати нову лампу. Лампа неймовірно потужна і дає дуже багато світла. При вімкненні NebulaPad запропонує обрати мову, підключитись до якоїсь Wi-Fi мережі, обрати часовий пояс і підключитись до Creality Cloud. До Creality Cloud можна взагалі не підключатись, але якщо ви початківець, то я дуже рекомендую використовувати Creality Cloud. Ну а далі почнеться процедура самодіагностики, яка буде займати деякий час. Рівень столу знімається по 49 точкам. І сама остання процедура – це калібровка інпут шейпінга по вісі X. Не дивуйтесь звукам, це нормально. Меню досить просте і дозволяє користуватися принтером навіть без під'єднання до Wi-Fi мережі. Завантажувати, вивантажувати пластик. Якщо потрібно, то друкувати якісь моделі або з локального сховища, або з USB флеш-драйву. Є деякі системні налаштування, з ними теж не буде проблема розібратись. NebulaPad знайшов оновлення, зараз 23-я версія є, і я її ставити не буду, бо я все ж таки хочу рутований доступ. Якщо є камера, то в налаштуваннях камери можна подивитись список відзнятих таймлапсів. І також тут можна зробити калібровку по вісям XYZ. Повний доступ до операційної системи дозволить на NebulaPad замінити Creality веб-інтерфейс на інший веб-інтерфейс, наприклад на Guppy Screen. І вийде у вас такий собі маленький Clipper Screen. Він дозволяє відслідковувати процес друку, запускати макроси, які прописані в конфігурації Clipper, запускати команди для Clipper. Є всі налаштування навіть трішки більше, є мапа столу, є можливість відкалібрувати input shaping, да ще й подивитись на діаграми input shaping. Але звертайте увагу на те, щоб виміряні значення зберігались в конфігурації принтера. Під час друку можна змінювати деякі параметри, наприклад Z-offset, pressure advance, швидкість друку та потік. І ще є дуже незвичайні налаштування, такі як, наприклад, Bell's Shake. І метрика драйвера TMC. Також я бачу, що скоро ще буде можливість зробити автотюн драйвером TMC. І після того, як ви отримаєте повний доступ до операційної системи NebulaPad, ви зможете використовувати цей NebulaPad з будь-яким принтером, на який можна встановити Clipper, навіть не з принтерами Creality. Для того, щоб відкрити рутований доступ, в принтер потрібно залити мікропрограму, в якій цей доступ вже відкрито. Завантажуємо імідж з інтернету, переписуємо на USB флеш-драйв і цю флешечку вставляємо в NebulaPad. NebulaPad показує, що знайдена версія 5.1.0.21. Насправді це така сама версія 1.1.0.21, тільки назва файла змінена для того, щоб можна було перепрошити. Перепрограмування займає деякий час, але в системних налаштуваннях версія прошивки буде 1.1.0.21. В налаштуваннях мережі дивимося IP-адресу нашого принтера і заходимо туди з браузера. Якщо введемо IP-адресу без портів, то ми потрапляємо на Creality веб-інтерфейс. І цього веб-інтерфейсу цілком достатньо для того, щоб друкувати на цьому принтері. Але після перепрограмування кастомною прошивкою з відкритим root-доступом, на цьому одноплатнику вже буде також встановлено MainCell та Fluid. Доступ до Fluid можливо за портом 4408. А до MainCell доступитись можна через порт 4409. Відкриваємо будь-який термінал, я користуюсь Putty. Вводимо адресу принтера, доступ по SSH, порт 22. Логін, root, пароль Creality. І далі можна викликати скрипт інсталер. Натискаємо 5, це меню інформації, і дивимося, що в нас зараз вже встановлено Moonraker та Nginx. І два веб-інтерфейси Fluid або MainCell. Можете обрати якийсь один з цих двох веб-інтерфейсів. Я за звичкою буду користуватись веб-інтерфейсом Fluid.
У вас будуть вже доступні деякі макроси, якими можна користуватись, але можна додавати ще й свої макроси. Серед вже готових макросів є Print Calibration. Він перемірює мапу столу та визначить Z-offset. І, на жаль, такий перекіс столу мене трішки не влаштовує, тож я зараз ще залізу і подивлюсь, чи немає перекосу по вісі X. На Nebula Pad встановлена операційна система Linux для вбудованих пристроїв. Називається вона BuildRoot, вона дуже економна до будь-яких ресурсів. Fluid пише, що оперативної пам'яті біля 200 МБ і зайнятості цієї оперативної пам'яті зараз 40%. І 200 МБ вистачає цілком для роботи кліпера. На накопичувачі зараз вільного місця 5,4 ГБ. І так як у нас на принтері використовується два мікроконтролера, то ці два мікроконтролера обидва прописані в конфігурації принтера. Але я ще підключив Nebula камеру і в налаштуваннях камери додам ще й Nebula камеру. Знову ж про додавання камери в кліпер є окреме відео. У якості експерименту до столу я додав USB-шний акселерометр, ну і вирішив відкалібрувати input shaping для столу. І в результаті вимірювання я отримав майже ті самі значення, які прописала Creality в конфігураційному файлі по замовчуванню. Значення PID екструдера та стола теж задано по замовчуванню, їх можна змінити. І от для того, щоб такі речі калібрувати, можна скористатись документацією Clipper. Команда для калібровки досить проста: PID Calibrate, хітер і вказати, який хітер ви будете використовувати, і температуру. Калібровки PID робляться абсолютно не для того, щоб економити електроенергії, а для того, щоб нагрівачі могли підтримувати постійну температуру. Бо коливання температури можуть досить негативно вплинути на якість друку. І таким самим чином калібрування можна зробити і для екструдера. В конфігурації також вказано значення Pressure Advance 004. І якщо у вас виникне якась потреба, то теж можна перекалібрувати. Pressure Advance в Clipper – це те, що Liner Advance в Marlin. Для того, щоб перевірити перекіс по вісі X, вам потрібен штангенциркуль. Ні в якому разі не користуйтесь лайфхаками типу два однакові предмети, давайте поставимо під вісь X, це не працює, не існує двох однакових предметів. Якщо стіл не регульований, то ви вимірюєте відстань від вісі X до столу. В результаті вимірювань виявилося, що вісь X праворуч нижче на 0,7 мм. Для того, щоб це виправити, вам потрібно ослабити два гвинти на одному з зубчатих колес. Ну а потім руками вже піднімаєте балку X з однієї сторони або вверх, або вниз. І знову штангенциркулем вимірюєте відстань від столу до балки X. Вирівняли, закрутили все назад, вмикаємо принтер і знову перекалібровуємо стіл. Калібрування завершено, і я дивлюсь на мапу столу, ну і бачу я, що правий кут я все ж таки трішки більше підняв, ніж потрібно було. Неодимові магніти поки що відколупувати не буду, але є в мене таке враження, що рано чи пізно все ж таки в мене виникне бажання їх відколупати. На флеш-драйві, який буде в комплекті з цим принтером, ви знайдете кілька моделей, які вже можна друкувати. Серед них буде Benchy. Benchy цей друкується досить швидко, він друкується за 23 хвилини. І от дуже обережно з тим пластиком, який ви будете використовувати. Як мінімум це повинен бути PLA-пластик, а як максимум краще, щоб це був швидкісний PLA-пластик. І ось тут прийшов час нагадати вам про компанію Artline. Компанія Artline – це оптовий постачальник в Україну різних комп'ютерних комплектуючих. Але у 2023 році вони ще й почали офіційно завозити принтери Creality та Elegoo. Офіційно це означає, що у них є гарантійна підтримка цих принтерів. Ну а також вони сплачують всі податки. Як мінімум 20% ПДВ з цього принтера буде сплачено на користь державі. Але крім принтерів, вони ще завозять купу різноманітного пластика для друку. І сьогодні я буду користуватись iSun High Speed. Придбати цей пластик ви можете прямо на сайті Artline. Якщо ви в друкармії, то ви можете отримати знижки на цей пластик. Рекомендовані параметри для друку ми знайдемо на сайті iSun. EPLA HS. Параметр Information і дивимось, на яких швидкостях можна друкувати на такому принтері, як Creality K1. І в цьому розділі ви знайдете рекомендовані параметри для друку цим пластиком. Зверніть увагу на те, що iSun використовує різні котушки, наприклад, швидкий PLA-пластик на паперовій котушці. PETG не швидкий, у них ще є швидкий PETG. PETG йде на пластиковій катушці, рівень намотки, я думаю, вам видно. А такий пластик, як Mystic, який йде двохкольоровий, тобто з різних сторін буде по-різному відсвічувати, то він йде на пластиковій прозорій котушці.
І кожна катушка обов'язково йде в вакуумній упаковці, ну і в картонній упаковці. При друці цієї моделі швидкість руху друкуючого інструменту інколи досягала до 500 мм на секунду. Потік пластику перевищував 20-25 мм кубічних на секунду. Перед придбанням будь-якого 3D-принтера ви повинні розуміти, що він при роботі буде шуміти. Але, скажімо так, шум приблизно такий самий, як у Ender 3 V3 SE. І самий шумливий тут вентилятор обдува моделі. Якщо ви початківець, то зверніть увагу на слайсер Creality Print. Для того, щоб додати принтер, який вже підключений в Wi-Fi мережу, потрібно перейти на Device, натиснути Scan Add і почекати кілька секунд. І Creality Print знайшов CR10 SE, який підключений до моєї локальної мережі, додаємо. Натискаєте кнопку Details і потрапляєте на Creality Web Interface. В Creality Print спробує тест на максимальний потік. Початковий потік 10 мм кубічних на секунду, і закінчувати буду 30 мм кубічними на секунду, крок 1 мм кубічний на секунду. Обираємо принтер і друкувати в один клік. Ну і зразу відправляється і G-код, і починається друк. Creality Web Interface до побачення, переходимо на Fluid і дивимося, що буде відбуватись у нас на Fluid. Тести на максимальний потік я теж робив на швидкісному пластику. І принтер чудово справлявся з потоком до 30 мм кубічних на секунду. Але вже ближче до 31 мм кубічного на секунду почалися проблеми з якістю друка. Для різноманітних тестів в слайсерах є калібровочні плагіни. Можна їх знайти, наприклад, в курі в маркетплейсі, Calibration Shapes або AutoTowers Generator. Є вони і в інших слайсерах. Після встановлення у вас з'явиться Part for Calibration і шукаєте тут Help. І тут ви вже знайдете, як користуватися тими чи іншими тестами. Наприклад, ви хочете зробити тести на прискорення, чи швидкість, чи jerk. Шукаєте Acceleration Tower. І ось тепер потрібно додати Post-Processing Modified G-Code. І тут вам потрібно знайти Speed Tower. І ось тут ви обираєте параметри, які ви хочете протестити, наприклад, швидкість. Початкова швидкість 8 мм на секунду, я так розумію, і це надто замало. До речі, ці скрипти інколи працюють дуже дивним чином. 200, збільшувати на 20, змінювати кожні 25 шарів, 25 шарів на 0,2 це 5 мм. І Change Layer Offset, в принципі, offset ми можемо зробити 0 або залишити 4. Але дивіться, що обов'язково і рекомендації, і вимоги до цих тестів. Тест швидкості і одразу 270 мм на секунду, але я задавав, щоб було 200 мм на секунду. 500 мм в секунду. Швидкість руху інколи досягає до 600 мм на секунду. 700 мм на секунду, ще й при цьому двигуни по вісі X і двигуни по вісі Y, вони майже холодні, вони ледве-ледве теплі. 800 мм на секунду. І на цьому я буду зупиняти цей тест, тому що 800 мм на секунду – це забагато для моїх нервів. 900 мм на секунду, і до цих пір принтер не видає якихось дуже дивних звуків. На Creality Wiki ви знайдете список матеріалів, якими може друкувати CR10 SE, і рекомендовані параметри. І до цих рекомендованих параметрів бажано відноситись скептично. Бо, наприклад, не кожен PLA може друкувати на 300 мм на секунду при товщині шару 0,2 мм. CR10 SE без проблем друкує швидкими PLA, звичайними PLA, PLA з додаваннями дерева, PETG пластиками, TPU пластиками, ABS, ASA. Також він може друкувати натуральним нейлоном і пластиком, в якому є вкраплення якихось інших матеріалів більш твердих, наприклад, карбон. В Ender 3 V3 KI нема пластиків з карбоном чи, наприклад, нейлоном. В Ender 3 V3 KI по замовчуванню використовується латунне сопло Volcano, але це сопло можна замінити на таке саме, як в CR10 SE. Нарешті настав час подивитися, як цей принтер друкує. Цей кораблик надруковано на іншому принтері, це Ender 3 V3 SE ще на базовій прошивці. І тут дуже добре видно наявність резонансних явищ. Ну а цей кораблик надруковано на CR10 SE. Це модель взята з флешки, яка йшла в комплекті. Будьте дуже обережними, бо друкується вона за 23 хвилини. Я друкував на швидкісному пластику ISAN EPLA HS.
В технічних характеристиках на сайті Isan вказано, що можна друкувати ним на швидкості до 300 мм на секунду, і товщина шару повинна при цьому бути від 0,1 до 0,2 мм. Ніяких резонансних явищ тут немає, нависання зроблені чудово. До моделі нарікань нема, принтер чудово справляється з якістю друку і з швидкістю друку. А це пластик Isan PLA Mystic. Він має шовковий блиск і особливістю те, що він трьохкольоровий – золотий, червоний і зелений. І модель при друці з кожної сторони буде по-різному виглядати, буде мати різний колір. Але це трішки для мене складний пластик, бо ним потрібно ще вміти працювати. Шовкові пластики неприємні тим, що на них дуже добре видно різні недоліки. Один і той самий пластик однакові моделі друкувались майже при однакових умовах – 100 мм на секунду, 200 мм на секунду. І ось тут мене склалося враження, що принтер не любить друкувати на малих швидкістях. Габарит хвоста 5 мм на 5 мм. Ну і як ви бачите, відхилення і по X, і по Y досить невеликі. Голова повинна мати розмір 20 на 20 мм. Це по вісі Y, а це по вісі X. І ще одну модель я надрукував цьому пластику, і як ви бачите, деякі дуже дивні явища, яких не повинно бути, а вони тут є. Шовковими пластиками ще потрібно вміти друкувати. У Isan є PG звичайний, це саме звичайний PG, а є PG HS, швидкісний PG. І ось ця сама модель, але в іншому пластику PG такого ефекту немає. Але модель ця друкувалась в режимі вази в один шар. Ну і ще пластик прозорий, то і моделька виглядає прозорою. Калібрувальний кіт надрукований в PG 503 мм і по X 505 мм, 2007 і 2001. Ну і якщо ви будете друкувати прозорий пластиком, то тут теж деякі нюанси є. Ну і ще я трішки подрукував TPU 95A від Isan. У TPU є одна маленька особливість, він дуже швидко набирає вологу. І от тільки розпакований пластик чудово справився з моделлю, надрукував її без жодних проблем. Але вже через кілька годин друкувати цим пластиком було важко. Для друку PG та TPU доведеться придбати ще, мабуть, сушарку для пластика. Тест на максимальний потік я взяв Slicer Creality Print. Пластик швидкісний Isan PLA HS. І от принтер справився без проблем з 30 кубічними міліметрами на секунду. Більше 30 мм кубічних екструдер почав клацати і почалися пропуски. Це тестова модельна швидкість, швидкість тут була від 500 мм на секунду до 1000 мм на секунду. На 500 мм на секунду ще можна друкувати, а вже вище починаються суттєві проблеми. І це ж знову це друк швидкісним пластиком, у якого максимальна швидкість вказана 300 мм на секунду. Дуже вам рекомендую не повторювати цей тест. Модель взята з документації принтер. Це Ender 3 V3 SE без input shaping, без pressure advance. Прискорення тут збільшувалось від 1500 мм на секунду в квадраті до 7000 мм на секунду в квадраті. Через кожні 5 мм прискорення збільшувалось на 500. І от при 1500 мм на секунду жодних коливань немає, а далі починається казна що. А от біла модель друкувалась на CR10 SE з тими самими умовами. І на цій моделі коливань немає на 3500 мм на секунду. Але навіть при прискоренні 7000 мм на секунду дефектів набагато менше, ніж на Ender 3 V3 SE. Відео вийшло надто довгим, тож буду закруглятися і робити висновки. Якщо ви сумніваєтесь, який принтер обрати, Ender 3 V3 KI чи CR10 SE, то беріть однозначно CR10 SE. Він важчий, це означає, що стіл не буде підкидати вгору. Лінійна рельса на вісі Y. Сопло з гартованої сталі. Вбудований акселерометр в голову. Підсвітка чудова, лоточок вам теж знадобиться. І взагалі на цьому принтері ви будете друкувати з задоволенням. Тільки не забувайте його змащувати. І якщо ви десь чули таку фразу, що 3D-друк – це просто, так, це просто. Особливо після того, як ви надрукуєте десь приблизно біля тонни пластику. На цьому все, до нових зустрічей. І обов'язково пишіть коментарі.